Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Тема уроку «Знаю навіщо правила для учнів». Ми сонечко вітаємо, встаємо разом з ним, зарядку починаємо під небом голубим. Головне, щоб воно було мирним. Яких правил учнів ви дотримуєтеся? А про які правила домовилися в класі чи зі своїм учителем та однокласниками? Чи всі правила ви гарно засвоїли? Пропоную сьогодні з'ясувати, а навіщо потрібні правила для учнів? Давайте послухаємо вірш. На перерву вовчення мчить стрілою навмання, полякалися звірята, геть з дороги утікати. Хто не встиг, той, звісно, впав. Вовчик далі прямував, тільки стінка не тікала, мов на варті все стояла. Бац! У стінку вовчик наш заяскріло аж в очах, простягнувся і лежить. Довго ще не побіжить. Скажіть, будь ласка, про що цей вірш? Правильно, цей вірш про невтримного вовчика. А що він робив? Що робило це вовченятко? Правильно, вовченя бігло собі по коридору. Стрілою, просто так, навмання, як йому хотілося, так він і біг. А той, хто звіряток не встиг відскочити в сторону, він впав. Впав жираф, впав зайчик, лисенятко встигло відскочити. А що сталося потім з вовчиком? Вовчик врізався у стінку. Будь ласка, давайте розглянемо малюнки та подумаємо, під якими з них можна записати ці правила. Не підвищуй голос та не кричи. Це номер третій. Дивіться, як хлопчик репетує. Наступне. Готуйтеся до уроку вчасно. Так. До якого малюнку це правило? Так, перший малюнок. Дівчинка ще досі складає речі. Наступне. Умій ділитися. Погляньте, будь ласка, хлопчик номер четвертий. Хлопчики діляться ручкою, тому що в одного ручки немає, в іншого є. І наступне. Питай дозволу коли. Це другий малюнок. Хлопчик піднімає руку. Будь ласка, якщо ви в класі, то оформіть ці правила на плакаті та доповнюйте їх тими, які допоможуть вам спільно виконувати роботу. Чи правильно поводився вовчик? Як ти вважаєш? Яке шкільне правило він порушив? Правильно, що не можна бігати коридором. Та що сталося з нашим вовчиком? Він вдарився об стіну. І ще автор написав, що він ще довго не зможе бігати. Як потрібно поводитися в школі, щоб почуватися в безпеці? Так, потрібно дотримуватися правил безпечної поведінки. Скажи, а які місця в школі можуть бути небезпечними? Правильно, небезпечними можуть бути коридори, якщо не дотримуватися правил безпеки. Туалети, так, вбиральні, тобто, тому що пам'ятаємо, що там також може бути небезпечно, якщо не дотримуватися правил. Тобто, у школі небезпечно там, де є люди, які порушують правила. Якщо всі будуть дотримуватися правил, то небезпеки у нас у школі не буде. Не можна бігати сходами. Ось це небезпечне місце, звичайно. У школі ти проводиш значну частину свого часу. Дорослі дбають про те, щоб твоє перебування в школі було безпечним. Проте іноді тут можуть виникати небезпечні ситуації. Які ж небезпечні ситуації можуть виникнути у школі? Давай розглянемо. Перший малюнок. Хлопчик йшов або біг
перечепився, впав і розлив дівчинці її сік. І він на нього полився. Добре, щоб там був хоча б не чай гарячий. Це небезпечно, в їдальні потрібно дотримуватися також правил безпеки. Другий малюнок. Хлопці посварилися на сходах. А на сходах дуже небезпечно, ви знаєте. І один із товаришів впав та почав котитися вниз сходами. Погляньте, будь ласка, а що сталося? Перший малюнок. Сталася пожежа, а другий? Почала протікати вода. Це також небезпечні ситуації. І обов'язково, якщо щось стається в школі, потрібно попередити про це дорослого, тобто вчителя. Наступний малюнок. Погляньте, будь ласка. Розлилося якась речовина. Бачимо, дітки закривають ротики. Потрібно бути обережними. Наступний, четвертий малюнок. Погляньте, із опалення, із труби опалення почав литися кип'яток. Якщо ви бачите якусь схожу на цю ситуацію, необхідно обов'язково сповістити вчителя. Пожежа. Аварії в системі водопостачання, тепломережах, загроза вибуху, виявлення шкідливих речовин – це небезпечні ситуації, які можуть виникнути в школі. У разі виникнення небезпечної ситуації в школі оголошують тривогу та проводять організований вихід із приміщення. Щоб не постраждати під час небезпечних ситуацій, ти маєш знати, як діяти, коли оголошено тривогу. Розгляньте малюнки та прочитайте текст для них. Чому так потрібно поводитися, коли в школі оголошено тривогу? Якщо оголошена тривога, за вказівкою вчителя чи вчительки, швидко покинь приміщення школи. Не штовхайся і не затримуйся. Потурбуйся про того, кому потрібна допомога. Ми бачимо, попереду йде вчитель, вчителька, за ними йдуть діти. Ви бачите, вчитель допомагає кому? Дівчинці, яка в візочку, дівчинці з інвалідністю. Тому що в нас є в правилі прям вказано, потурбуйся про тих, кому потрібна допомога. Наступне. Після виходу зі школи залишайся у визначеному місці. Виконуй вказівки вчителя чи учительки. У приміщення школи повертайся лише з дозволу вчителя чи вчительки, коли там буде безпечно. Щоб уникнути небезпеки, ти маєш знати, як діяти, коли в школі оголошено тривогу. Правила поведінки лише тоді не потрібні, коли людина живе сама. Наприклад, на безлюдному острові. Але якщо поруч будуть інші люди, то виникне потреба домовлятися між собою. Про те, як не ображати одне одного, як дбати про чистоту приміщення, як і до кого звертатися по допомогу, як працювати в команді, уміти слухати інших та пропонувати свої рішення. Тобто ми з вами живемо в суспільстві і ми маємо пам'ятати правила безпеки. Метод мікрофон. Скажи, що цікавого було для вас на уроці та що найбільше сподобалось. Обери за цеглинкою, як ти сьогодні працював на уроці. Де жовта цеглинка – гарна робота, синя – я можу працювати краще, чи червона – мені потрібна допомога. Дякую вам за увагу, ви гарно попрацювали.